Максимальна пушечка в продажі. Renault Koleos в комплектації Bose, 2-літровий дизель, 175 кінських сил, автомобіль в оригінальній фарбі, 210 тисяч пробігу. Щойно заїхав, розмитнений, сертифікований, вигляд просто бомбезний, на новенькій резині. Новенька резина, нічого не потрібно обслуговувати, повний привід. Подивіться на це авто, як воно виглядає. Просто класне. В походовій жодних питань немає. Два ключі, безключовий доступ. Фаркопчик. Можна і по болоті, і по любій дорожці їздити. Ось такий от Koleos. Вартість автомобіля, щоб придбати, 13 тисяч. Коврики, все на місці. Bose, динамічки, колонки, AirLink. Трошки вже вечоріє, повний привід. Все чистеньке, акуратне. Кому сподобалося авто, заходьте в групу Viber в шапці профілю. Є багато інших автомобілів. Складні дзеркала. Так. Відкрию капот. Щоб знати, де він відкривається. Ось таке авто. Якщо сподобалось, телефонуйте. Такі вони реальні тачки. Всім гарного дня і до нових зустрічей!